Відбудова Житомирщини у розпалі. Перевірити хід робіт приїхала естонська делегація і першим оглянули зруйнований міст у Малині. Російська ракета вдарила сюди навесні 22-го року, а вже восени уряди України і Естонії прийняли рішення на умовах співфінансування провести реконструкцію. Цей міст, я хочу зазначити, на балансі обласної державної адміністрації, тому з нашого боку рішення приймав виконавча влада в особі обласної державної адміністрації, кошти, зрозуміло, державного бюджету. З боку Естонії, ви знаєте, особисто прибував міністр економіки та інфраструктури Рінна Сікут, і відповідно було прийнято рішення. Посол Естонії в Україні Каймо Куск зазначає, важливим є і те, що цей міст будується за європейськими стандартами, і ним зможуть рухатися не лише автівки та вантажівки, а окремо будуть місця для пішоходів та велосипедистів. А ще, каже, з кожним візитом помітний результат будівництва. Приємно бачити, що є прогрес, що справи рухаються. Кожного разу, коли ми приїжджаємо, є якісь нові речі. Ось зараз були доставлені бетонні блоки, і це означає, що процес триває. Через погодні умови темпи будівництва нині уповільнені. Утім, якщо безпекова ситуація буде і надалі дозволяти працювати без зупинок, реконструкцію мосту планують завершити до кінця цього року. Окрім того, хочуть відбудувати і Малинську дитячу школу мистецтв. Вже в лютому ми якраз з паном послом говорили, очікується візит міністра закордонних справ Естонії Урмаса Рецало. І під час цього візиту ми вже очікуємо, ми працюємо зараз над тим, щоб було вже офіційне рішення на те, що уряд Естонії розпочинає реконструкцію, кошти є, і протягом цього року, щоб ми вже здійснили реконструкцію всієї музичної школи, як ми і задумали. А поки ж іноземні друзі привезли подарунки для музикантів. Інвентар закладу поповнився новими інструментами, кошти на які збирали всі гуртом. Втім, слухати музику всім довелося в укритті. Дуже шикарні, хороші інструменти. Ви чули сьогодні звук гітари, чули звук сьогодні труби. Вчора ми перевіряли, пробували грати на саксофоні, шикарніше, чудове звучання. Ну і звичайно, що ми попробуємо рано чи пізно звучання скрипачок. Так що дякуємо за таку допомогу школі мистецтв. Тим часом робота кипить і в Овручі. Будівельники дочірньої естонської компанії активно будують садочок для дітей. Заступник генерального директора компанії-підрядника пояснює – модулі в Україну привозять уже змонтовані і вже за 3-4 місяці запрошує на відкриття. Єдине, каже, чим відрізнятиметься цей садочок від естонського – наявністю бомбосховища. Цей об'єкт складається з двох частин. Це сам дитячий садочок з модульних конструкцій, дерев'яних, повністю утеплений, з усіми всередині скомплектований, починаючи від ліжок, закінчуючи туалетами, вибачте, пральною, кухнею і вплоть до того, що режими дня, якими користуються в дитячих садочках Естонії, вони будуть перенесені сюди. Буде навіть система харчування передбачена. Та сама система, якими харчуються діти в Естонії, буде перенесена сюди. Не тільки з точки зору гігієни і раціонів харчування, а й складу. Дитячий садочок в Овручі став першим об'єктом відбудови в Україні за кошти іноземців. На мою думку, це символічно, що ми розпочали саме із садочку, адже це означає наявність інфраструктури для молодих сімей. Якщо вони будуть тут, то це і поява нових робочих місць, нових підприємців, які захочуть тут відкривати свої бізнеси. Крім того, під час візиту представники Естонії вручили громадам Овручини ключі ще від декількох спецавтомобілів. Три автомобіля ми отримали від Естонії, автобус безпосередньо, «Хайлюкс», який є в добровольчому формуванні, і швидка допомога. А це три швидкі допомоги ще додатково в лікарні, які надав нам європейські країни. Народний депутат каже, на цьому роботу не припиняють і анонсує третій форум з відновлення Житомирської області вже на початку березня.